Вся моя бригада йде забирати сіна. Зараз уже на 7 часов вечора. Поливаю, поставила капусту і маліну. Умочка, йдем. Біжить. Ума, йдем, пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли, йдем. Думаю, соберу в саду сіна, те, що накосили ще на тих вихідних, оставлю його на для мульчування на следующий год, чи на цей год, не знаю, як получиться. Зараз у нас не дуже жарко, хоч можна дихати. Умка потерялася, бігала, плакала, шукала мене. Сусідка принесла їй, каже, плаче дитина, каже, потерявся у бур'янах. Йдем, Ума, йдем, кс-кс, Умочка, йдем. Вони тут так балуються з Данкою, з Тобіком. Для них тут красота. Йдем, Умочка, йдем, моя красота, йдем. Собрала я вон крапичку сіна і ще згрібаю, собираю. Десь тут я граблі бросила. Якраз така погода шикарна. Ночі сьогодні було, нас аж прохладно. По сравнению с теми ночами, как и раньше были, сегодняшняя ночь прямо аж напомнила, что скоро осень. Да, Умка? Ну что, мы еще позагораем. Я дивилась погоду, вроде бы на ближайшие 10 дней нема дождя. Передавали, что дождики будут, но не было. Так, был такой слабенький, маленький, что, можно сказать, совсем не дождик. Тільки пиль прибила і все. Ну, поливач поливаю. Помідори поливаю, перчик синенький. Зараз капуста з маліною поливається. А де Тобік? Як вони тут усі навігрались, різвілись. Умка, і що би я без вас зробила? Ось помічниця лежить. Тобік десь побіг. А Умка в сінові зарилась. Ку-ку! Ку-ку! А ну иди сюда. Умка. Кс-кс. Умочка. Моя ты красота. Вот тебе тут воля. Раздолье, да? Разрешают все, что хочешь делать. У меня уже, кстати, компостная куча. Целая куча. А копычка сина рядышком возле нее совсем просила. Ну я сейчас попробую туда ж и накласти ще, чи наложить, чи накласти копичку сіна. Оце, що собираю сейчас. Тут осталось трошки. Надо його убрати, поки роса не упала. Воно сейчас сухеньке. Умочка, ти легла спать, да? Ти тут будеш жити? Да, тобі тут нравиться. Моя ти дівчинка. Thank you.
обскубу свою копичку, поправлю, і все, буде вже все готово. Умка. Зайці бігають. Насобирала сіна, хвати корову, це держить зиму. Так що хоч заводь корову або козу. Така копиця сіна хороша. Ну, пригодиться. Или на удобрение, или на мульчу. Короче, куда-то пойдет. Не пропадет. Хай постой, она трошки присяде. Завтра я ще поправлю її тут обскобу. І буде замечательно. Я і не туди, що в мене тут уже єргінки порозцвітали. Ті, що я весною сажала в кінці огорода. На нігульчата яка красунька. А тут засипала сіном. Закидала я вас. Закидала. Ви тут в кінці огорода, вас і не видно. Ну, нічого. Я тут сажала їх, щоб оцю компостну кучу закрити. Ну, воно, в принципі, так і вийшло. Ось якраз на углу компостної кучі росте гіргінка. Ну, такі вони в цьому году низенькі, тому що замокли весною. Вода довго стояла, тут було сиро, і вони плавали в воді. А зараз трошки очухались, ну такі. В тому году, звісно, вони були з мене ростом, а зараз слабі. Зараз не такі, як хотілося б. Ну нічого, цвітуть сінові всі. Нічого, це не страшно. Завтра це все присяде, я поправлю, і буде хорошо. Ось тут ще кустик. А це хто під кустиком сидить? Хто це тут? А? Ти вже опять замазюкана, да? Погано, що в тебе шкурка біла. Стирати тебе часто треба, да, Товік? Це така гергінка розцвітає. Малишка цвілася. Я і не бачила, і бур'ян тут. Короче, все, що хочеш. В картошці тут у мене гергіни. І бур'ян. Все росте. Так, ладно, кучка хай стоїть, до завтра буде. Трошки присяду, я її поправлю. Пошли далі. Надо зараз огурці зібрати. А, кстати, що тут з кабачками? Теж кабачки у мене плавали. Ну, єсть. Я вже ікрину закривала. Вон. Назамораживала вже кабачки, вони які хороші, маленькі якраз такі, походні. Тут вже перерощі є, вже всякі тут є у мене. Все, що хоче, цілий кабан лежить, треба віддати на корм скоту знайомим. Тут три куста їх росте, але мені вже їх хватить, я вже не хочу кабачків. Хіба що сорвати завтра, щось приготувати. Ось такий хороший, молоденький, прямо гарний. Тільки з грядки, свіжайший. Може щось завтра приготую. У мене Сашка кабачки то не любить. Я люблю. Все, все, що змогла, сьогодні я зробила. Все, все, що зробити я хотіла, я зробила. Кстати, на виноград треба сходити глянути. Ну ладно, підемо завтра утром. Я боюсь, щоб не пропустити заболівання на ньому. Ладно, вже темніє. Завтра зробимо обход і посмотрим, як він там нас поживає. Може, його вже пора обрізати. Вечеріє. Поставила ще сюди поливалочку. На петрушку достає, на петунію. Бризги. І водойомчик. Кстати, в водойомчику уж живе, і жаба живе, і риби живуть. Так що нас тут обітаємо, водойомці. Всі знайшли тут собі приют. А, яка красива. Бальзамін новогвінейський. Отцвітається вже. Ох, і стебель такий, моща. Розовий попався. Колись я такі сажала, у мене були вони
беленького цвета, красненькие. Так, все. Солнце седает, поливаем и уходим. До завтра.